унікальні кіборги, які написані на дошках ящиків з-під боєприпасів. Авторами цих робіт іконографічних є Олесь Клименко і Софія Арландова. Це родина художників, іконописців, ікони в такому візантійському стилі. От така от. І цей проект унікальний тим, що він показує, як від смерті ми рухаємося до життя вічного, до ящиків, в якому зберігається смерть. Сьогодні стають свідченням про життя, про любов, про перемогу, добра над злом. Тому молимося, щоб Бог дарував нам справедливий мир, щоб війна закінчилася, щоб ми тільки згадували про неї в вигляді таких проєктів.